Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 16 грудня вівторка. Сьогодні у випуску. Обшук у Шульги. За екс-губернатора Сумщини взялася Генпрокуратура України. Мерія чекає на погодження своїх графіків відключення світла. Координація. Сумські волонтери діятимуть одним фронтом. За екс-губернатора Сумщини Володимира Шульгу взялася Генпрокуратура України. Сьогодні обшукували будинок, який нардеп називає батьківським. Але починалася історія з квартири, де нібито мешкає колишній очільник області. Біля будинку на Супруна кілька рятувальних машин, скупчення молодиків та правоохоронців. Ми стоїмо, наблюдаємо за обстановкою. А скупчення причини... громадян, на вся... про всяк випадок знаходимося на території обслуговування. Все. Угу. Ми дільнични. Наша функція – бути на території обслуговування. Це все. А тут затримання когось, так? Я нічого не знаю, я нікого не затримував. Скажіть, будь ласка, хто нічого не більше не вам не буду казати, бо я не знаю. Інформацію про ймовірний обшук підтвердив ось цей чоловік, який прийшов юридично захищати нардепа. Я адвокат. Ага. А що за слідчі дії? Не знаю, сказали, буде обшук какой-то. Говорять, що це векс губернатора обшук буде, так? Да. А в чому саме підозру? Не знаю, мене пригласили, я зараз буду заключати договор і буду участвувати. Що саме шукати? Ну, як ви ж пішли на слідчі дії, ви не знаєте, що ви будете робити? Чи я буду представляти інтереси губернатора. А які там будуть дії? Губернатора чи екс-губернатора? Екс-губернатора. За інформацією місцевих, саме в цьому під'їзді мешкає Володимир Шульга, але буває тут рідко. Рушаємо на пошуки екс-губернатора. Добрий день. Здрасте. Я не знаю, чесно. Приїхали, кажуть, хочуть робити якийсь обшук, все, ну, я не знаю, чого, навіщо. А які звинувачення є ваші? Ніяких звинувачень немає, і зараз хочуть поїхати на зробити обшук дома, в якому живуть мої батьки. Так вони ж шукають, вони кажуть, що шукають? Вони шукають якоби якісь флешки, якісь комп'ютери, ну я не можу. Я відмовляюсь від коментарів, тому що Сталін по порівнянню з ними відпочиває. До квартири повертається на кілька хвилин і поспіхом її покидає. У компанії адвоката та ще кількох людей збираються їхати до будинку, який сам Шульга називає батьківським. Особо искати, я думаю, нічого, тому що дом пустой, це дом родителей, мами. Ну, тим не менше, хотят. Тоже ваш дом. Що? Здесь квартира, ну здесь ще. Ви здаєте. Да, да. Саме в цьому будинку за високою огорожею і збираються проводити обшук. Туди заходять працівники прокуратури з понятими. Що саме шукають, не пояснюють. Журналістів усередину не пускають. Тут прекращається зйомка. Під стінами будинку людно. Точними даними не володіє ніхто, а припущення щодо обшуку у кожного свої. На протязі, мабуть, останніх там 4-5 місяців, після того, як Володимир Петрович був звільнений з посади голови обласної державної адміністрації, соціальні мережі, засоби масової інформації, друковані, надруковані, телевізор, дуже багато говорили про можливі зловживання службовим становищем. Багато про земельні ділянки Стецьківка, якщо я не помиляюсь, було питань. Багато питань щодо продажу тих чи інших посад державних службовців. Проте я знову ж таки от гарантовано скажу, що я свою посаду не отримував і не отримав за гроші. Дехто вважає, що це логічне продовження гучної справи з хабарем, на якому спіймали помічницю екс-губернатора. Пан Мінаєв, колишній мер міста Сум, повідомив інформацію, що за його джерелами зараз в будинку, який за документами не належить пану Шульзі, але фактично він є його власником, придбав його під час... коли очолював Сумську обласну державну адміністрацію, проходив обшук. З джерел, з якими я спілкуюся і з якими мене інформують, це прокуратура, Служба безпеки України і ОДА, що дійсно зараз в зв'язку з тим, що пані Ірина, здається, яка брала хабарі в вигляді фінансової допомоги АТО, дає свідчення в Києві, і тому слідчі дії відбуваються зараз і в пана Шульги. Нарікають на роботу пана Шульги і волонтери, які постійно возять гуманітарку в зону АТО. Кажуть, окрім того, що не допомагав, ще й заважав. Ми розвантажували 111 чи 115 бронежилетів
І коли до нього обрутився взяти 15, ну, мені ніхто це не дав. Куди вони далі, їхня судьба, мені невідома. Що ж насправді шукають у володіннях Володимира Шульги, ми запитали в обласній прокуратурі. Там повідомили, що жодного стосунку до цієї справи не мають. Цим займається Генеральна прокуратура України. Телефонуємо в Генпрокуратуру України, але відповіді поки не отримали. АТВ продовжує слідкувати за розвитком подій. За попередньою інформацією, після обшуку Володимира Шульгу не затримали. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Відключення світла у Сумах може стати більш контрольованим. Про це повідомив мер Сум Олександр Лисенко. За його словами, графіки відключень, які розробила міська комісія з надзвичайних ситуацій, розглядаються північними енергосистемами. Вже сьогодні вони можуть бути погоджені. Відключення електроенергії у будинках сумчан не мають бути безсистемними і тривалими. Крім того, не мають страждати мешканці будинків із автономним опаленням та електричними кухонними плитами. Цього, за словами міського голови, вимагає від енергетиків влада Сум. Він також повідомив, що графіки контрольованих відключень, які розробила міська комісія з надзвичайних ситуацій, наразі перебувають на погодженні у Харкові. На даний момент, яка ситуація? На даний момент графік, який вчора був на комісії КЧС вироблений, Він на даний момент знаходиться в Харкові на погодженні в північних енергосистемах. Ми чекаємо телефонного дзвінка про погодження цього графіку. І після погодження цього графіку ми завтра на сайті Сумської міської ради, на сайті Обленерго буде викладений уже графік відключення будинків у місті Суми. Нагадаємо, жителі Сум страждають від аварійного відключення світла понад 2 тижні. Відверту розмову з Олександром Лисенком дивіться одразу після інформаційного блоку у 20:20 та 22:20. Сумжитло та 2 перевізники твердих побутових відходів працюватимуть за тимчасовими тарифами. Так на позачерговому засіданні вирішили члени виконкому. Своїм рішенням не надто задоволені, але іншого виходу не бачать. Також розглянули зміни до бюджету, питання водопостачання та водовідведення. І внесли зміни у рішення про пільги сім'ям учасників АТО. У КП «Сумижитло» закінчиться термін дії тимчасового тарифу, тому керівництво підприємства просить виконком його подовжити. Віктор Волонтерець припускає, рішення не сподобається сумчанам, але іншого виходу немає. За його словами, без тарифу комунальний ЖЕК просто не зможе надавати послуги. Хоча ми прекрасно знаємо, що всі рішення, які на сьогодні прийняті по тимчасовим тарифам, то одні оскаржують, то другі оскаржують, то будинкові комітети, то мешканці, то ще там хтось пише, що це незаконно. Але, в принципі, без тарифу працювати, в принципі, взагалі неможливо. Виконкому довелося подовжити тариф і 2 перевізникам сміття – сервіс ресурсу та Сумбуд капіталу. Причина перенесення на наступний рік конкурсу із визначення перевізників. Заступник мера сподівається, що конкурс із визначення управлінців та виконавців житлово-комунальних послуг, який має відбутися наступного року, покладе край таким подовженням. На сесію міської ради виконком погодився винести питання щодо змін до бюджету. Вони переважно стосуються перерозподілу коштів серед підрозділів міської ради. Внесені зміни до доходної частини міського бюджету, збільшена доходна частина в частині субвенції з державного бюджету на погашення заборгованості з різниці в тарифах в сумі 5 571 155 гривень, 155 гривень 46 копійок і збільшені видатки по головному розпоряднику департаменту інфраструктури на цю ж суму. Кількість родин учасників АТО, які претендують на пільги, постійно зростає. Виконком не встигає вносити відповідні зміни. Це списки сімей АТО. Було в нас 320, тепер вже 371. Замінити на 386. З 2006 року на міську програму забезпечення населення якісною питною водою витрачено близько 30 мільйонів гривень, звітує начальник управління капітального будівництва. За його словами, кошти пішли на будівництво водопровідних та каналізаційних мереж. Ми дали пропозиції 1 мільйон гривень заложити на будівництво свердловини на Прищепському водозаборі. Там виготовлена проєктна кошторисна документація, будемо проводити тендер. І якщо будуть виділені кошти, то будемо займатися скважиною.
Також під час засідання виконком затвердив тарифи з утримання низки житлових будинків і ліміти споживання енергоносіїв для підрозділів мерії. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. Корупція чи провокація? Новий тариф на проїзд в маршрутках обурює не лише сумчан. Рішення виконкому ставлять під сумнів в антимонопольному комітеті і СумДУ, де проводили дослідження пасажиропотоку. Свою альтернативу сумчанам пропонують і активісти. Ціновий терор з боку перевізників Сум почався ще у 2007 році, згадує Євген Виноградов. Тоді шляхом шантажу підприємці намагалися підняти тариф на проїзд у маршрутках у 1,5 рази. Сьогодні історія повторюється. 4-5 декабря случились забастовки і 70-60% перевозчиків відмовились виїжджати на городские маршруты, а часть из них все равно согласилась и продолжали работать по цене 2 гривны. Они и сами это утверждали, что все-таки этот тариф на проезд, он вполне обеспечивает не только все затраты, которые перевозчик несет, а их там несколько, я же говорю, 35%, но и получает определенную еще и прибыль. Додає, перевізники диктують свої умови, а з боку мера і членів виконкому немає чіткої позиції та бажання протистояти економічному тиску перевізників. На начальному етапі, коли ми проводили якісь переговори з мером міста Сум, з його замістителем Бортником, вони в нас бачили якихось союзників і, в принципі, приймали нашу позицію. Просто не до кінця була, скажімо, понятна ситуація, коли 1 декабря исполкомом была принята и утверждена тарифная ставка за проезд 2 гривны, а через совсем несколько небольшой промежуток, где-то, наверное, дней 7, да, прошло, утвердили 2 гривны 50 копеек за проезд. Ничем не обоснованное это утверждение тарифа прошло, как говорится, ну, на ура. То, що ми не будемо приветствувати. На противагу збільшенню цін сьогодні пропонують. До нас також звернулись підприємці, які захотіли приймати участь і надати транспорт, який на сьогодні буде їздити по 2 гривні. Є навіть перевізники, які повідомили, що навіть за руб 50 готові на сьогодні виїхати. Крім того, говорять, міська влада не виконала свою обіцянку. З тими перевізниками, які страйкували, розірвання договорів й досі не відбулося. Тим часом градус емоцій сумчан підвищується. Соціальні сети постійно аж пестрять призивами: давайте от третій Майдан, давайте там громіть, давайте всіх в баки бросати. От задумайтесь самі для себе, чим от це от може превратитися. Тобто є якийсь стихійний мітинг, да? Тобто прийшли відстоювати транспортну проблему жителі міста Суми. Приходять 100, 150, 200 проплачених чоловік і говорять: давайте мера в бак або заступника, да, или кого-то еще, ну, вот начинается штурм админздания. То есть, если он закончится просто потом радостными песнями и тем, что жители разойдутся по домам, это хорошо. Если он закончится выборами народного мэра, то это повтор донбасского сценария. Тому закликають городян діяти лише в правових межах. Громадська організація «Євромайдан» вже направила звернення до прокуратури, СБУ та Антимонопольного комітету України. Завтра ж спробують переконати у незаконності підвищення ціни на проїзд міських депутатів. Ніна Паустовська, Сергій Митенко, АТВ. Для того, аби заощаджувати на теплі обласному центру, доведеться витратити чимало коштів. Про перспективи та проблеми енергозбереження у Сумах розповіли посадовці, науковці та банкіри. За їх словами, робота йде в усіх напрямках. Триває пошук інвестицій, створюється власна система контролю за теплоспоживанням. А для мешканців приватного сектору має пропозицію банківський сектор. Основу житлового фонду Сум складають будинки, зведені у 60-80-х роках минулого століття, говорить очільниця відділу екології та енергозбереження. У той час не замислювалися, ще до економії енергії не було потреби, але сьогодні така спадщина є занадто важкою. Вихід є – комплексна термомодернізація, але для цього потрібні великі кошти. За попередніми підрахунками, для того, щоб можна було здійснити повну термомодернізацію будівель в середньому на початок 2014 року, тільки для того, щоб реконструювати зовнішнє освітлення, необхідно для типового дитячого садочка або типової школи від 3 до 4 мільйонів гривень.
Такі витрати для міського бюджету, ну, просто, як кажуть, непідйомні. Тому ми розпочали роботу. Розпочали роботу по вирішенню питання щодо залучення іноземних інвестицій. Сподівання на американський проект «Муніципальна енергетична реформа в Україні», в якому обласний центр здобув право на участь. За планом, практична допомога місту мала б надійти за 2-3 роки, але влада Сум звернулася до координаторів проекту з проханням надати її раніше. Якщо все складеться, то найближчим часом місто отримає частину з 13 мільйонів доларів, передбачених на впровадження енергозберігаючих технологій у 17 містах України. Поки триває пошук коштів, науковці Сумського державного університету розробляють і впроваджують систему моніторингу теплоспоживання будівель. Вона успішно пройшла випробування на базі навчального закладу. Економія за 3 роки склала 1,5 мільйона гривень та низці закладів бюджетної сфери. За словами розробників, ця система дозволить планувати та коригувати теплоподачу. У нас на сьогоднішній день немає такого, хоча з минулого року вже почали якось фіксувати дані по теплоспоживанню за кожний рік, тобто за кожну добу, але раніше цього не було. І фактично знімали показання теплових лічильників раз у місяць, коли вже пройшов період звітний, за яким треба було відчитатися, і тому тоді вже якесь коригування та внесення яких змін в систему теплоспоживання, це вже було робити запізно. Вкладати кошти в енергозбереження можуть мешканці приватного сектору. В рамках державної програми енергозбереження Ощадбанк до 31 грудня видає кредити на придбання котлів, які працюють на усіх видах палива, окрім природнього газу. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ. За тиждень в пожежах на Сумщині загинуло 6 людей. У більшості випадків загоряння спричинило необережне поводження з вогнем. У Сумах пожежа виникла на вулиці Верещагіна у закинутому будинку. Вогнеборці, що прибули на гасіння, відвернули небезпеку від сусідських будівель, а у будинку, де сталося загоряння, знайшли обгорілі тіла чоловіка та жінки. Інший трагічний випадок стався у московському Бобрику Лебединського району. Виявили загоряння селяни, коли вогонь вже охопив покрівлю житлового будинку. Під час гасіння в одній з кімнат пожежники знайшли тіла жінки та чоловіка, які задихнулись продуктами горіння. За попередніми висновками фахівців, в обох випадках причиною загорянь стала необережність з вогнем. Рятувальники попереджають, слід бути відповідальними у дотриманні правил пожежної безпеки. Адже лише у 2014 році на пожежах загинуло 87 жителів Сумщини. У Сумах підприємці, військові активісти і навіть домогосподарки об'єднались заради допомоги бійцям в зоні АТО. Напрямки у кожної організації різні, бо потреб у військових чимало – від нестачі маскувальних засобів до дефіциту технічних запчастин. Подробиці в сюжеті. Спільне планування діяльності, взаємна підтримка і звітність – на ці три кити спираються сумські активісти. Дуже часто буває, коли люди звертаються, приїжджаючи з зони АТО, воїни, вони звертаються до різних організацій, просять допомоги, потім ці організації цю допомогу надають, а воно вже не потрібно, тому що всі вони надають одне і те ж саме. Тому ця координація дуже важлива. Знадобилися і жіночі руки. Домогосподарки передають в окопи справжній український борщ з кропом та чесником. Основна мета – це забезпечення наших хлопців, які знаходяться там, борщовими наборами. Тобто ми сушимо овочі та пакуємо дані набори. Зараз у нас в команді близько 10 жінок. Ми запрошуємо всіх приєднатися до нас. Потребу бійці відчувають і в маскувальних сітках, костюмах. Жінки їх плетуть майже цілодобово. В хід йдуть рибацькі сітки і тюль радянських часів. Збирає необхідніше і Юрій Сінько. Офіцер у відставці має своє завдання. Ребята, які в АТО знають, що я займаюся запчастями, просять, вже виходять на мене, і зенітчики виходять, і інші родовойські. Тому що техніка, в принципі, однакова. Ті ж самі Урали, ті ж самі ЗІЛи є у них. Запчасті потрібні, Міністерство оборони, м'яко говоря, не справляється. Хто бажає та має змогу допомагати солдатам, відтепер не загубляться серед чисельних спілок та громадських організацій. Щоб захиститися від шахраїв, волонтери розробили свій розпізнавальний знак – мураху, як символ єдності тилу і фронту. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ.
Рік тому пішла з життя ведучий гравець волейбольної команди «Сумчанка» Руслана Корнієнко. Днем у Сумах відбувся турнір її пам'яті. Змагання зібрали команди з Тростянця, Конотопу, Охтирки і Сум. За грою ветеранів жіночого волейболу спостерігала і наша знімальна група. Стрункі та підтягнуті. Цих гравців складно назвати ветеранами. Хіба що впевнена манера та командна зіграність видаємних досвідчених спортсменок. У матчі за третє місце зійшлися Охтирка і Конотоп. Двобій завершився на користь останніх. У фіналі ж прогнозовано зіграли Тростянець і Сумчанка. Команда, якій Руслана Корнієнка віддала більше 10 років свого життя. Ми зібралися і поорганізували турнір пам'яті нами любимої Руслани, яку всі знають під ласковим ім'ям Руся. Це була душа команди, це була добра і шанова мати, сина, який захищає кольори команд Італії зараз. Перший тренер Руслани пам'ятає її здібною та відповідальною. Талановиту дівчинку помітив, коли та навчалася у 4 класі. Я знав її по її батьках, батько в неї майстер спорту із військового багатоборства і висока мама. Я вже тоді, оприділив, що вона буде високорослою і перспективною спортсменкою. Вже у дорослому житті пліч-опліч з Русланою спортивні перемоги виборювали гравці Сумчанки. Сьогодні знову їх зіркова мить. До слова, подібні ветеранські турніри для Сум – добра традиція. Я думаю, в цілому популяризація волейболу – це і є ці турніри. Вони проводяться і для учасників. Я думаю, є добрим стимулом займатися волейболом і молодшим. Взагалі, це вид спорту активний, інтенсивний, універсальний. Що із успіхом доводять ветерани волейболу. Команда, до перемог якої колись була причетна Руслана, сьогодні здобуває тріумф вже без неї, але в її пам'ять. Руся, цю перемогу ми присвячаємо тобі. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. З нагоди отримання чудодійної сили малочернеччинського образу Христа Спасителя або хліба життя, а також пам'яті апостола Андрія Первозваного у Сумах відбулися церковні урочистості. Їх очолив керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Малочернеччинський образ Христа Спасителя – чудотворна ікона, що наприкінці 19 століття стала відома завдяки численним зціленням у селі Мала Чернеччина Сумського уїзду. Хліб життя – святиня не лише для православних, а й для лютеран і католиків. Її було втрачено під час Жовтневої революції. Довгий час ікона вважалася зниклою, доки донецький меценат і колекціонер церковного живопису Олег Зданович не повернув унікальну знахідку на Сумщину. Коли Україні ніхто не чає, цей образ знов явився на сумській землі 2 роки назад. Це, мабуть, було знаменням тих подій, які переживає сьогодні наш многострадальный народ. Знамение того, что Он Христос, хлеб жизни, пребывает с нами. Ковчег із мощами апостола Андрія Первозваного та ікону з образом Христа Спасителя встановлюють на центральному аналої у Спасо-Преображенському соборі, аби віряни мали нагоду молитовно вшанувати святині. Разом із євлогієм молитви до Господа звертають і поважні гості із сусідньої Молдови єпископ Петр зі столиці митрополит Антоній. Дорогі браті і сестри, пусть Боже благословення завжди прибуває над вами. Приходіть, молітесь. Молітесь о себе, о нашому Отечестві, о мирі всього світу. Молітесь неустанно, тому що тільки через це засіяє життя вічна. И хлеб жизни, который сегодня светится с древней иконы, мы получим как залог нашего с вами вечного спасения. Анна Світлична, Артем Лубинець, АТВ. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі Яніна Стоєн розповість вам про прогноз погоди на Сумщині. Дякую, що з нами, та до зустрічі.